просто. Може і просто. Щоб легший був. Однос. Тихо. Добрий день. Та й що воно? Лід товстий? Сантиметрів 5 є хоч би чи нема? Да. Та я не маленький дядько, блін. Ого, як тут світло, капець. Ха-ха. Скажи. Приїхали, блядь, то. Ну да. Так, жарлись, диви, понаставлявся. Ха? Ще будемо дивитися, срабатує. А то і крани стали, бач. Що ти кажеш? Що ти кажеш? Так. Так, привіт всім. На зв'язку хата рибака. На силу відкрили ми зимню рибалку. Став лід у нас. Ну, лід не товстий. 5 сантиметрів. Ну, цього нам достатньо. Стрьомно трохи, ну ходить можна. Щодо водойому, то у нас невеликий ставок. Такий, на жаль, вода впала у нас. Видно, рибаків трохи є, є жерла ці ставлять. Ну, приїхали на окуня. Карася тут, на жаль, нема, але окунь є. Ну, зараз будемо пробувати. Побачимо, що вийде, хто їх жерлиці поставив. Ось видно. Ну, ми на мотеля, на удочку. Зараз будемо пробувати.